Отже, хто ж стане нашою новою дитиною? Тихіше будеш, тебе усиновлять. Точно не цю дитину. А як щодо цієї дівчинки? Ні, вона така мила. Ага, тут можна виграти батьків. Потрібно добре замаскуватися. Сьогодні не твій день, кудуплику. Що? Цей також бере участь? Потрібно виглядати, як дитина. Дівчатка, кому ляльку? Стояти, малявки, я перший. Синку, сама доля надіслала нам тебе. Правда, любий? Фото на згадку. Вітаю, ви офіційно нові батьки Пола. Живіть щасливо. Привіт, мій новий будинку. Що тут цікавого? О, а що в коробочці? Вау, сюрприз для мене. Подивимося. Якийсь папірець. Де я? Куди я потрапив? Ти в грі в кальмара. Що тут незрозумілого? Стів, дивись! Наш син у грі. Зроби щонебудь. Швидше. Окей, не кричи. Я все залагоджу. Все, тиша. Гра закривається. Приз я забираю із собою. Розходьтеся по домівках. Синку, ти йдеш зі мною. Доброго дня. Цей кінотеатр продається? Ні. А якщо так? Окей. Ось інструкція, як керувати кінотеатром. А що там? Людина-павук? Де? Здалося. Це здавання для нашого наступного стартапу. Вау, це костюми власників кінотеатру. Ми одразу станемо віп-персонами шоу-бізнесу. Ти виглядаєш чудово, Люба. Я теж переодягнуся. Ось тепер інша справа. Ну гаразд. Ми наведемо тут свої порядки. Показуємо тільки гру в кальмара. Ласкаво просимо до нашого кінотеатру. Заборонених солодощів не виявлено. Проходьте. Приємного перегляду. Привіт, лялько. Допоможеш мені з домашнім завданням? Будь ласка. Благаю. Окей. Що? На вході до зали нікого? Я вже біжу. Вибачте. Квиток є. А як же сканер заборонених солодощів? Лялько, мені потрібна твоя допомога. Ти де? Лялько, розкануй відвідувача. Лялько, розв'яжи це рівняння. Подивися сюди. Ні, подивися сюди. Спокійно. У мене є щось для тебе, Сюзі. Це новий сканер для відвідувачів. А що з ним? Я бачу всіх без одягу. А ви пронесли солодощі. Ніякого шоколаду. І на що ти сподівався, друже? Смачне, ароматне, хрумке, домашнє печиво. Пане, хочете печиво? Ні, мені чипси, будь ласка. Чипси? Нудьга. Тримайте. Дякую. Мамо, тату, підходьте, купуйте печиво. Тобі треба пити безлактозне молоко. А тобі час перестати з'їдати весь наш товар. Ми так збанкрутуємо. Заплатиш за печиво, тату? Ти кому це кажеш? Стіве, ти бачив наші збитки? Гаразд, сам з'їм. Чи можна мені печиво? Окей, але спершу зіграємо в гру. Вгадай, де заховано печиво. Кручу, верчу, заплутати хочу.
Що скажеш? Під якою склянкою заховано печиво? Друзі, знаєте, де печиво? Напишіть свою відповідь у коментарях. Весь кінозал мій. Можу робити, що хочу. Де мій пульт? Не тут. Ось, почнімо з комедії. Ні, надто безглуздо. Давайте далі. Вуху, оце я розумію. Чудове відео на великому екрані. Але я вже бачив його мільйон разів. Тік-ток. О ні, його заблокували. Моє серце розбите. Спробую всі канали. Екшен, вуху, комедія, тік-ток. Хто швидше? Упс, здається, я зламав проектор. Стій, що в тебе? Ти не пройдеш із солодощами. Пропусти його, Стіве. Ти бачиш, він теж у рожевому. Він один із нас. Все в порядку. Проходьте, будь ласка. А чому екран такий темний? Де картинка? Це ти зламав кінозал. Гей, стоп! Тихо! Я зараз все полагоджу. Лялько, вмикайся. Мені попкорн, а мені пепсі. Чому так повільно? Люба, не хочеш мені допомогти? Ні. Один попкорн. І ось ще один. Ти зблід, і я тобі допомогла, любий. Попкорн, ось що мені потрібно. Один попкорн, зараз зроблю. Що? А де моя машина для попкорну? Зачекайте, не розходьтеся. Ми зараз все виправимо. Це через те, що з тебе поганий працівник, Стіве. Ти ж не думаєш про людей. І що мені тепер робити? Підкажи, мій бізнес-коуче. О, це ти, лялько. Що ти тут робиш? Я вам допоможу. Попкорн готовий. Я візьму одне відерце. Дякую. Пол, що з тобою? Ванна з попкорну. Мій найкращий винахід. Попкорн охолонув. Гей, лялько, іди сюди. Можеш підігріти мою ванну? О, це не гірше, ніж джакузі. Скільки тут всього? Тут точно є щось цікаве. Ти впевнена в цьому, маску? Пол, що ти тут робиш? Він точно щось поцупив. Ти теж так думаєш, маско? Гей, друзі, ви помітили, що зникло зі столу? Напишіть у коментарях, що взяв Пол. Велике дякую. Ось це тобі, маско, сходиш до косметолога. Один квиток, будь ласка. Дякую. І мені квиток. Ось мій квиток. Так, проходьте. Дякую, що прийшли. Ми вас дуже чекали. Упс, забула про завдання. Щоб дивитися кіно, вам потрібно виконати завдання та вирізати фігурки з печива на вході. Де ваші фігурки? Але в нас нічого немає. Ось ваше печиво. Вибачте за непорозуміння. Ну ось, тепер вирізайте свої фігурки. У вас є 10 хвилин. О, ні. Прошу покинути кінозал. Ваш час вичерпався. Бувайте. Поверніть наші гроші. Це шахрайство. Любий, доведеться повернути їм гроші. Ми просимо вибачення за незручність. Заспокойся, вже нічого не вдієш. Кінотеатр збанкрутував. Отже, необхідно відкрити новий бізнес. Згодна. Ресторан у стилі гри у кальмара. Геніально, розбагатіємо. Що ж, пішли працювати. Прошу, ось наше меню. Що тут маєте? О, комбо гри в кальмара. Як цікаво. Значить, я буду це. Ні.
А, я повинен принести замовлення. Звісно. Вже біжу. Прошу, наша фірмова страва від шеф-кухаря. Смачного. О, моя улюблена вода. Яка вишукана кухня. Що? Непогано. Ну ось, нормальне у нас меню, я ж тобі казав. Викинь його і не ганьбися. Ми ресторан чи що? Перепрошую за незручності. Нічого страшного. Мені все подобається, друже. Чудова кухня. Мене хтось обслужить у цьому ресторані. Ау, офіціанте! Синку, який сором. Ти маєш вчитися професійної етики та майстерності. Ось щоб ти до вечора прочитав усі ці книги. Зрозуміло? Що? Ти нічого не читаєш? Чому? Мамо, тату, ви що, не бачите? Я дивлюся на свій улюблений канал «Зум-бум-дум». Я такого ще не бачив. Сину, ти берись за навчання, а ми подивимося канал «Зум-бум-дум» замість тебе. Збанкрутував ще більше. Увага! Гра в кальмара знову оголошується відкритою. Можемо продовжувати. Поле, ти теж береш участь. Нарешті! Йоху! Ми вже чекали! Мій синочку, куди ти його відправив? Спокійніше, Сюзі. Я про все подбав. Він під номером 1. З ним все буде гаразд. Наш син уже переможець.